На кордоні вилучили авто, нашпиговане цигарками. По обіді 26 липня до пункту пропуску Нові Яриловичі заїхав легковий автомобіль. Для перетинання державного кордону водій, громадянин Білорусі, обрав смугу руху «Зелений коридор». Але коли БМВ перевірили прикордонники, з'ясувалося, що машина вщерть заповнена нелегальним товаром. Схованки були усюди – і в панелі приладів, сидіннях, у запасному колесі. В результаті знайшли 1153 пачки цигарок різних марок на суму більше ніж 12 тисяч гривень. Крім того, у власника вилучили транспортний засіб як знаряддя вчинення правопорушення, повідомляє прес-служба Чернігівського прикордонного загону.